Останній вагон у поїзді з Сум до столиці незвичайний. Люди заходять не за квитками, а за списком. Матвієвська Навольна. Оджан. Це евакуаційний вагон для людей з тимчасово окупованих територій. Вибиратися звідти довелося через Росію. Одна з пасажирок поїзда – бабуся Поліна. Скільки вам років? 94. 94 роки. А звідки ви приїхали? З Коханів. З Коханів. Ну, Херсонська область, Кохани. Вони себе називають потопельники. Вчора вони прийшли, ми їх зустріли. Пройшли вони певні такі процедури, розповіли, де вони були, що вони були, їдуть далі. Всі вони дуже радіють, що вони на вільній Україні. Багато хто каже, я тут дихаю. Нарешті дихаю, надихатися не можу. Як же ви витримали такий шлях? Витримала і ще витримуюся. Ще не до того, до внука прийду. Багато пасажирів з домашніми улюбленцями. Вперед! А вони сюди. Роман везе свого песика з Енергодара. З собакою складно, виматує. Очікування, жара, плюс дорога. Так, все терпімо, виїжджайте. Схиляють якби, до примусової паспортизації. Приходиться виїжджати. Довго наважувалась на виїзд Анна. Іздаліка, із Криму. Здалеку, з Криму, своїм ходом, ногами. Йшли та прийшли. Головне, щоб ось тут було. Головне – хотіти. А тут, коли побачили прапори, все відпустило. Ми вдома. Каже, там стає нестерпно жити. Там невозможно. Там неможливо. Там з телевізора лється щось таке, що навіть слухати неможливо. А правда, вона є. А там її немає. Боялися, звісно, але тут зустріли як рідних. На Сумщині діє пункт пропуску, через який українці з тимчасово окупованих територій можуть повернутися в Україну. Людей зустрічають волонтери. Люди їдуть кожен день, і тут вони можуть отримати всебічну допомогу. Поїсти, відпочити. Тепер у нас є окрема велика кімната для дітей, кімната для маломобільних. У нас працює медик, у нас працює соціальний працівник, психологи. Вони дуже напружені, вони в стресі. Багато хто має вже четвертий день подорожі, і їм потрібен людський контакт, їх потрібно зустріти, заспокоїти, дати зрозуміти, що вони вдома. Щодня в середньому до сотні людей перетинають кордон. Пропускають людей, у яких є посвідчення особи, і він є українцем. Тобто може бути, що людина загубила паспорт, але в неї є ксерокопія паспорту, або свідоцтво про народження, або інший документ, який підтверджує особу. Вчора був випадок на моїй пам'яті перший, коли людина була взагалі без документів. Але вона знаходилась в нашій базі даних. Найбільше переселенців зараз із затопленої лівобережної Херсонщини. На 6 суток переколісили весь мир. Волонтери приїхали, вивезли нас. На Джанкої, Джанкоя на Белгород, а з Белгорода на Суми вже попали. У нас сіра зона, у нас дуже там ідуть бої, ми в сірій зоні знаходимося. Квартиру мене дібрали Російська Федерація, жили, навіть віщі не дали забрати оттуда. В один прекрасний момент прийшли ми додому, сказали, ви тут уже не живете. І все, залишилися без жилля. Вторе жилье перебралися, там нам сусіди допомогли, його затопило повністю. Чоловік Оксани обороняв Маріуполь і потрапив у полон. Що з ним, жінка не знає, і з'ясувати це з окупованого міста не могла. Дуже втомлена. Вона живе надією на зустріч з дітьми у Миколаєві. Один діти самі наші, теж ж херсонські, Олешки, уїхали ще в тому году, в апрелі місяці. І знімають жилье, бо двоє діток маленьких спасалися. Ну, тепер ми трохи до них. Подружжя Олена та Олександр з маленькою бусею на руках також їдуть з Херсонщини. Нас розбомбили, затопили. І опять розбомбили. І нічого не сталося, їдемо до дочки у Київ. Про життя в окупації мають лише страшні спогади. Так жили, неділю не виходили, бо води було 6 метрів. А потім потихеньку почали виходити. Не так важко без газу, без електрики, як
окупанти. Ну, коли на тебе дивляться, як не на людину, це дуже тяжко. Ти для їх ніхто. Вони вдома ставлять міномети, вистрілюють. Не соромлюся нічого. Бо серед дня можуть. Танки по вулиці, серед домів, ставлять гармату, гадять. І гадять прямо, отут вистрілив, отут воно впало. Прямо тут по собі. І тут приїжджає зразу машина, фотографує і каже, от бачите, нацисти вас розстрілюють. Вони звертають на наших хлопців, хоча мінометна міна 80-та, ну, любий мужик пойме, що вона там 2-3 кілометри, не добила б з Херсона сюди. А вони що те? Втім, у майбутнє тут, на вільній землі, переселенці дивляться куди впевненіше. Україна переможе. Вон бабця, ви бачили, так? Да? 90, скільки? 4. Ішла 2 кілометри з палочкою пішком. І вони хочуть нас перемогти, як у нас бабусі такі. Та не вжись. Юлія Зайцева, Олександр Фепчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».